університету ми святкуємо, і 40 років було стомат-факультету, 20 років нашому фармацевтичному факультету. Тобто цьогорічні абітурієнти будуть поступати якраз такі історичні моменти для нашого університету. І ми робимо все для того, щоб гідно зустріти наших майбутніх поки що абітурієнтів, а мабуть в найближчому часі і студентів, і щоб вони поповнили славні ряди студентів нашого університету і потім стали гідними продовжувачами традицій своїх батьків, своїх вчителів, і стали на захист здоров'я наших батьків, дітей, населення області, міста і нашої неньки України. Я надіюсь, якщо будуть запитання, щоб я не займав час, я знаю, що вас найбільше цікавить все-таки, мабуть, інформація від відповідального секретаря приймальної комісії, бо це для вас дійсно є дуже важливе. І я з великим задоволенням надаю слово відповідальному секретарю приймальної комісії, доценту Симчичу Антону Володимировичу, і він детально вас ознайомить. А якщо будуть до нього запитання, ви їх задасте. Будь ласка, Антонович. Вельмишановний Микола Михайлович, вельмишановні учасники Дня відкритих дверей, вельмишановні абітурієнти і батьки. Насамперед, дозвольте нагадати, що під час розгляду всіх питань, що торкаються правил прийому до здобуття вищої освіти в нашому університеті, ви можете задавати запитання в чаті, тому, будь ласка, користуйтеся цією можливістю. Отже, що торкається до основних аспектів, найбільш важливих моментів правил прийому на здобуття вищої освіти в Івано-Франківському національному медичному університеті та вступу до нашого фахового медичного коледжу. І найчастіше ці запитання, якраз ми зараз подамо інформацію по тих моментах, по яких найчастіше виникають запитання до приймальної комісії. У 2020 році до Івано-Франківського національного медичного університету на перший курс можна поступати на наступні спеціальності. Фізична терапія, ерготерапія. Ступінь освіти бакалавр, термін навчання 4 роки. Медицина, ступінь освіти магістр, термін навчання 6 років. Педіатрія, ступінь магістр, термін навчання 6 років. Стоматологія, ступінь вищої освіти магістр, час навчання 5 років. Фармація, промислова фармація, денна форма навчання, ступінь вищої освіти магістр, 5 років навчання. І фармація, промислова фармація, знову ж таки ступінь магістр, термін навчання 5,5 років. В цьому році, як і попередньо, до нас можна поступати і на скорочений в університет, на скорочений термін навчання, тобто на другий курс. Цю можливість мають випускники медичних коледжів, тобто які вже здобули попередньо певний освітній рівень. Таким чином, випускники медичних коледжів можуть поступати до нашого університету на наступні спеціальності, на другий курс, ще раз підкреслюю. Медицина. На медицину можуть поступати випускники медичних коледжів за фахом фельдшер і медична сестра. Термін навчання складатиме 5 років. Стоматологія. Можуть поступати випускники медичних коледжів за фахом зубний гігієніст або зубний технік. Термін навчання 4 роки. Фармація, промислова фармація, денна форма навчання. Можуть вступати випускники медичних коледжів за фахом фармацевт. Термін навчання складатиме 4 роки. І знову ж таки фармація, заочна форма навчання. Сюди, на цю спеціальність, можуть поступати як випускники з фахом, випускники медичних коледжів за фахом фельдшер або медсестра, так і за фахом фармацевт. Термін навчання складатиме 4,5 роки. Навчання на скороченому терміні, тобто з другого курсу, відбувається виключно за кошти фізичних та юридичних осіб. Зараз інформація для бажаючих поступати до нашого фахового медичного коледжу. У 2020 році до фахового медичного коледжу здійснюється набір на наступні спеціальності. Для вступників на основі повної загальної середньої освіти, тобто після 11 класу, наявна спеціальність стоматологія ортопедична. Термін навчання на цій спеціальності 2 роки. Інші три спеціальності освітні програми представлені для вступників на основі базової загальної середньої освіти, тобто після 9 класу. А власне, стоматологія ортопедична,
3 роки навчання, сестринська справа – 4 роки навчання, фармація – 3 роки навчання. Зараз дозвольте доповісти інформацію для вступників на основі повної загальної середньої освіти до нашого університету на перший курс, які мають бажання навчатися за кошти держбюджету. Таким чином, за кошти держбюджету можна вступати на наступні спеціальності: стоматологія, спеціальність 221, 222 – спеціальність медицини та 228 – спеціальність педіатрії. Конкурсні предмети, які виносяться для вступу на ці спеціальності, є три. Перше – це українська мова та література. Ваговий коефіцієнт цього конкурсного предмету – 0,3. Біологія або хімія – ваговий коефіцієнт 0,4. І фізика або математика – ваговий коефіцієнт 0,3. Зверніть увагу, будь ласка, що ваговий коефіцієнт середнього балу в атестату – 0. Для тих вступників на перший курс до університету, які мають бажання навчатися і за кошти фізичних та юридичних осіб, університет пропонує дві конкурсні пропозиції. В цьому випадку можна поступати, крім вже згаданих трьох спеціальностей – стоматологія, медицина та педіатрія, і на спеціальності фармація, промислова фармація, як денна, так і заочна форма навчання, так і на спеціальність фізична терапія, ерготерапія, тільки в цьому випадку ступінь вищої освіти – бакалавр. Першою конкурсною пропозицією пропонуються наступні конкурсні предмети. Перший – українська мова та література, ваговий коефіцієнт 0,3. Другий конкурсний предмет – біологія або хімія, ваговий коефіцієнт 0,4. І третій конкурсний предмет – фізика або математика, ваговий коефіцієнт 0,3. Знову ж таки, ваговий коефіцієнт середнього балу атестату – 0. І друга конкурсна пропозиція для вступників на основі повної загальної середньої освіти на перший курс на навчання за кошти фізичних або юридичних осіб. Знову ж на ці самі спеціальності. Перший конкурсний предмет – українська мова та література, ваговий коефіцієнт 0,3. Другий – біологія, ваговий коефіцієнт 0,4. Третій – хімія, ваговий коефіцієнт 0,3. Ваговий коефіцієнт середнього балу атестату – 0. Які мінімальні значення кількості балів необхідно мати для того, щоб бути допущеним до участі у конкурсі? На спеціальності 221 – стоматологія, 222 – медицина та 228 – педіатрія з першого конкурсного предмету необхідно щонайменше 100 балів. Другий і третій конкурсні предмети повинні мати найменше 150 балів. Для спеціальності 227 – фізична терапія, ерготерапія з першого, другого та третього конкурсного предметів потрібно мати щонайменше 100 балів. Конкурсний бал для вступу на спеціальність 226 фармація, промислова фармація не може бути меншим, як 130. Наступна інформація для вступників, які вже мають закінчений медичний коледж і планують поступати до нас на другий курс, на скорочений термін навчання. Таким вступникам до них висуваються наступні вимоги. Два вступні конкурсні предмети. Перше – це є українська мова і література. Вступники з цього предмету зобов'язані подати сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання. В цьому році приймаються сертифікати за 2017, 2018, 2019, 2020 рік. Друге, вони складатимуть вже в нас комплексне фахове випробування. Зверніть увагу, для вступників, випускників медичних коледжів на другий курс, які хочуть вступати на спеціальність 222 медицина, комплексне фахове випробування – вони складатимуть з анатомії людини і фізіології. На спеціальність 221 – стоматологія. Якщо у вступника фах після медичного коледжу – зубний гігієніст, в цій ситуації він буде складати комплексне фахове випробування з анатомії, з топографічної анатомії голови та шиї, стоматологічне матеріалознавство, обладнання та інструментарій.
Якщо ж вступник на спеціальність стоматологія після медичного коледжу за фахом є зубний технік, він буде у нас складати анатомію та фізіологію з елементами біомеханіки жувального апарату людини та зуботехнічне матеріалознавство. Бажаючи поступати на другий курс за спеціальністю фармація, промислова фармація, денна форма навчання, нагадаю, що таке право мають випускники коледжу за фахом фармацевт, складатимуть у нас другий іспит, комплексне фахове випробування з фармацевтичної хімії та неорганічної хімії. І останнє, на спеціальність фармація, промислова фармація, заочна форма здобуття освіти, на яку можуть вступати випускники коледжів за фахом фельдшер, медична сестра та фармацевт. Якщо випускник за фахом фельдшер або медична сестра, він складатиме іспит з анатомії людини з фізіології, і за фахом фармацевт, фармацевтична хімія, неорганічна хімія. Зверніть увагу, що всі вступники на другий курс подають заяви в паперовій формі. Прийом заяв та документів проводитиметься з 13 серпня до 18 години 22 серпня. Комплексне фахове випробування проводитиметься з 25 серпня до 31 серпня. Навчання відбувається на другому курсі, ще раз нагадую, тільки за кошти з другого курсу, тільки на кошти фізичних та юридичних осіб. Зараз інформація для бажаючих вступати до нашого фахового медичного коледжу для вступників на основі повної загальної середньої освіти. Ще раз нагадую, що в цій ситуації вони можуть вступати до нас на освітню програму «Стоматологія ортопедична». Таким вступникам необхідно мати вступні випробування з двох дисциплін, двох предметів. Українська мова та література – перший, і другий – вони складатимуть у нас творчий конкурс ліплення. Прошу звернути увагу цьогоріч на особливість. З української мови та літератури вступник має вибір, або він подає сертифікат ЗНО, або він складає у нас вступний іспит з української мови та літератури. Якщо вступник зробив вибір на користь сертифікату ЗНО, подає до нас, тоді бал з української мови та літератури автоматично в нього зростає на 25%. Мінімальна кількість балів для кожного вступного випробування, для того, щоб бути допущеним до участі в конкурсі, складає 100 балів. Ще раз наголошуємо, що у 2020 році приймаються сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання за останні 4 роки – 2017, 2018, 2019 та 2020 рік. Для вступників на основі повної загальної середньої освіти, які бажають вступити на навчання місця державного замовлення, кількість заяв, які можуть складати, подати до вузів на місця державного замовлення, не більше 5 заяв. Для вступників до фахового медичного коледжу, власне, вступників на основі базової загальної середньої освіти, тобто після 9 класу, на освітню програму «Сестринська справа» вступними іспитами є українська мова – диктант, біологія – тестування. На освітню програму «Стоматологія ортопедична» перший іспит – українська мова – диктант, друге – це є творчий конкурс ліплення. На освітню програму «Фармація» – українська мова – диктант, друге – хімія – тестування. Зараз, будь ласка, зверніть увагу, інформація щодо кількості місць, які пропонуються для прийому студентів в нашому університеті. Найперше, щодо вступу на перший курс вступних абітурієнтів на основі повної загальної середньої освіти після 11 класу. Нашим університетом до Міністерства охорони здоров'я подано прохання на такі обсяги державного замовлення на наші спеціальності, на яких проводиться підготовка за кошти державного бюджету. Спеціальність медицина – 300 місць, спеціальність педіатрія – 40 місць, спеціальність стоматологія – 10 місць. Це наше прохання. Якою буде кінцева цифра для кожної спеціальності, таке рішення приймає Кабінет міністрів України своєю постановою, і воно, як зазвичай, оприлюднюється, приймається це рішення незадовго до початку приймальної кампанії.
Прошу звернути увагу. Зараз інформація про місця на навчання за кошти фізичних та або юридичних осіб для вступників на перший курс, тобто після 11 класу. Фізична терапія, ерготерапія – 100 місць. Як бачите, вони рівномірно розподілені між двома конкурсними пропозиціями. 50 місць для першої конкурсної пропозиції, 50 місць для другої конкурсної пропозиції. Медицина – аналогічно 100 місць, які розділені між двома, рівномірно між двома конкурсними пропозиціями. Педіатрія – 60 місць. Знову ж таки, по 30 місць на кожну конкурсну пропозицію. Стоматологія – 110 місць, 55 на кожну конкурсну пропозицію. Фармація, промислова фармація, денна форма навчання – 155 місць. На першу конкурсну пропозицію виділено 80 місць, на другу – 75. І остання фармація, заочна форма навчання – 30 місць, по 15 на кожну конкурсну пропозицію. Зараз прошу звернути увагу для вступників, які бажають вступати на скорочений термін навчання, тобто випускників медичних коледжів, які можуть вступати на другий курс. На спеціальність медицина виділяється 100 місць, на спеціальність стоматологія – 40 місць, на спеціальність фармація, промислова фармація, денна форма навчання – 10 місць і заочна форма навчання – 80 місць. Наступна інформація, з приводу якої часто виникають запитання, вартість навчання нашого університету у 2020 році за рік. Нагадаю, що в нашому університеті вартість навчання не змінюється протягом всього терміну навчання. Отже, фізична терапія, ерготерапія – 17 тисяч гривень за рік. Медицина – 39 тисяч гривень за рік. Педіатрія – 28 тисяч гривень за рік. Стоматологія – 42 тисячі гривень за рік. Фармація, промислова фармація, денна форма навчання – 28 тисяч гривень за рік навчання. І заочна форма навчання на фармації – 23 тисячі гривень в рік навчання. Наступна інформація для вступників до фахового медичного коледжу. На спеціальність стоматологія ортопедична для абітурієнтів на основі повної загальної середньої освіти після 11 класу пропонують наявні 10 місць. На інших трьох спеціальностях, які пропонуються для вступників після 9 класу на основі базової загальної середньої освіти, стоматологія ортопедична – 50 місць, сестринська справа – 60 місць і фармація – 60 місць. Вартість навчання в фаховому медичному коледжі. Стоматологія ортопедична – 20 тисяч гривень за рік навчання. Сестринська справа – 16 тисяч гривень за рік навчання. І фармація – 18 тисяч гривень за рік навчання. Як і в попередні роки, за винятками, вступники, випускники медичних коледжів, які прагнуть поступити на другий курс, вступники, які мають право на пільгові умови вступу, особливі випадки і вступники до фахового медичного коледжу на основі базової загальної середньої освіти. Такі категорії абітурієнтів будуть подавати заяви в паперовій формі. Які документи необхідно для того, щоб поступати до нашого університету? Найперший документ державного зразка про раніше здобутий освітній рівень та додаток до нього, на основі якого здійснюється вступ. Друге, сертифікат чи сертифікати ЗНО, ми вже говорили, за останні, якийсь один з останніх 4 років, з 17 по 2020, для вступників на основі повної загальної середньої освіти. Третє. Документ, що посвідчує особу вступника, паспорт чи ID-картка. Військовий обліковий документ для військових зобов'язаних. 4 кольорові фотографії 3×4 та документи, що засвідчують пільги. Прошу звернути увагу на наступну інформацію. Право на вступ за співбесідою мають наступні категорії вступників. Інваліди антитерористичної операції та Революції Гідності,
Друге – це діти, які постраждали від аварії на Чорнобильській атомній станції, маючи завершений на відміну атестат або коли закінчили школу з медаллю. Право на участь у конкурсному відборі за результатами або вступних іспитів, або зовнішнього незалежного оцінювання мають наступні категорії абітурієнтів. Дякую. Учасники бойових дій, учасники антитерористичної операції. Друге, категорія вступників – діти-сироти. Третє, це особи, які не можуть складати зовнішнє незалежнього оцінювання за станом здоров'я. Тобто це регламентується спільним наказом Міністерства освіти і науки України та Міністерства охорони здоров'я України від 29 серпня 2016 року за номером 1027/900. І четверта категорія вступників, які можуть брати участь у конкурсному відборі за вступними іспитами або за результатами ЗНО, то є особи, звільнені з військової служби, починаючи з 1 грудня 2019 року. Такі вступники при набранні необхідної кількості балів конкурсних зараховуються за державним замовленням в межах квоти 1. Кількість таких місць складає 5% від обсягу державного замовлення на спеціальність. Ви знаєте, що конкурсний бал підсумково формується за залученням певних коефіцієнтів. Отже, коефіцієнти конкурсного балу. Які коефіцієнти використовуються? Регіональний – 1,2 для закладів вищої освіти, в тому числі нашого університету Івано-Франківської області. Галузеві коефіцієнт – 1,0 для вищих медичних навчальних закладів. Сільський коефіцієнт – 1,2 – це для абітурієнтів, які зареєстровані в сільській місцевості і закінчили школу в цьому році в цьому селі. І 1 в інших випадках. Першочерговий коефіцієнт – 1,5. Право на першочергове зарахування до медичних закладів вищої освіти. Такі вступники повинні укласти угоду з Департаментом охорони здоров'я про відпрацювання після закінчення університету і подавати вже до нас паперову заяву разом з цією угодою. Тепер інформація, прошу бути уважними, по якій часто виникають запитання до нас з приводу термінів і строків проведення вступної кампанії. Для поступаючих до університету, для вступників до університету на ступінь бакалавр або магістр. Прийом заяв та документів від осіб, які мають право на вступні іспити, сироти, учасники бойових дій і так далі, прийом документів починається з 24 липня, закінчується о 17 годині 4 серпня. Вступні іспити проводитимуться в два потоки. Перший потік – це з 1 до 12 серпня складають іспити вступники як за державне замовлення, так і за кошти фізичних та або юридичних осіб. Реєстрація електронних кабінетів розпочинається 1 серпня. Початок прийому заяв та документів – 13 серпня. Наголошуємо, для вступників на денну та заочну форму навчання. Завершення прийому заяв та документів від осіб, які вступають на основі співбесіди чи вступних іспитів – 18 година 16 серпня. Співбесіда – з 16 до 18 серпня. Завершення прийому заяв та документів на другий курс випускників коледжів – 18 година 22 серпня. Фахові випробування, ми вже про це раз згадували, з 25 до 31 серпня. Завершення прийому заяв та документів від осіб, які вступають на основі зовнішнього незалежного оцінювання, 22 серпня. І я випустив, прошу вибачення, з 13 до 22 серпня відбуватиметься другий потік вступних іспитів для вступників, які мають право на вступні іспити. Додаткова сесія. Формування рейтингового списку відбуватиметься для вступників до зарахування за державне замовлення, рекомендованих до зарахування за державне замовлення, не пізніше 12 години 27 серпня. Подання оригіналів документів до 18 години 31 серпня.
зарахування на місця державного замовлення 5 вересня. Для вступників на місця за кошти фізичних та юридичних осіб подання оригіналів документів буде прийматися оригіналів документів до 5 години 11 вересня, 17.00 11 вересня. Зарахування на місця за кошти фізичних та юридичних осіб не пізніше 15 вересня. Зараз є інформація дуже важлива. Прошу, хто кому необхідно ця інформація. Є певна категорія вступників, яка та інформація є актуальна. Будь ласка, це є інформація щодо переведення на вакантні місця державного замовлення осіб, які вже є зараховані на навчання за кошти фізичних та юридичних осіб на основі повної загальної середньої освіти ці вступники, і які не отримували рекомендації на зарахування на місця державного замовлення в жодному іншому вузі чи з іншої спеціальності. Таким вступникам необхідно буде подати оригінали документів до 11 вересня. Звертаємо увагу, що претендувати на цю процедуру переведення на вакантні місця державного замовлення можуть дві основні групи. Перше – це діти загиблих. Ці вступники можуть претендувати незалежно від їхнього конкурсного балу, яким вони були зараховані за кошти фізичних і юридичних осіб. Сюди відносяться діти, один з батьків, яких загинув під час антитерористичної операції. Діти, один з батьків, яких загинув під час бойових дій на території інших держав. Особи, в яких один з батьків був військовослужбовцем, який загинув при виконанні обов'язків військової служби. Група осіб, які мають право на таке переведення, це особи, які мають право, але не вступили за співбесідою, квотою 1, особи з інвалідністю 1-ї та 2-ї групи, діти з інвалідністю віком до 18 років, інваліди-чорнобильці, діти учасників бойових дій, шахтарі та діти шахтарів. Тут прошу звернути увагу, вони мають право на переведення, якщо отриманий ними конкурсний бал менший від мінімального, який дозволив отримати рекомендацію до зарахування на місця державного замовлення не більше, ніж на 15 балів. Інформація для вступників до нашого фахового медичного коледжу. Найперше, дозвольте інформацію щодо термінів прийому заяви документів для вступників на основі базової загальної середньої освіти, тобто після 9 класу. Прийом заяв та документів. Звертаємо вашу увагу, паперові заяви розпочнеться 30 червня. Триватиме до 18 години 13 липня. Проведення вступних іспитів творчого конкурсу ліплення матиме місце з 14 до 21 липня. Подання оригіналів документів триватиме до 17.00. 30 липня. Зарахування вступників на основі до фахового медичного коледжу на основі базової середньої освіти не пізніше 12 години 31 липня. І щодо термінів подач заяв і документів, прийому заяв і документів для вступників до фахового медичного коледжу на спеціальність стоматологія ортопедична на основі повної загальної середньої освіти. Ця інформація на даний час є орієнтовно, оскільки ще можливі зміни до умов вступу до фахових закладів передвищої освіти, які можуть надійти з Міністерства освіти і науки. Але ми даємо вже орієнтовні терміни прийому документів. З 13 до 18 годин 22 серпня триватиме прийом електронних заяв. З 25 до 31 серпня творчий конкурс ліплення до 17 години 11 вересня подання оригіналів документів і зарахування не пізніше 15 вересня. На цьому дозвольте щиросердно подякувати всім за увагу. Щиро дякую, Антон Володимирович. Шановні друзі, шановні колеги, ми прекрасно розуміємо, що інформація дуже об'ємна, її дуже багато, і, мабуть, вам її дуже важко зараз і всю осмислити, і переоцінити. Хочу вам нагадати, що приймальна комісія вже працює. Вона розміщається на першому поверсі центрального корпусу по Галицькій 2. Ви можете туди в будь-який момент звернутися, зайти на сайт університету, на сайт приймальної комісії. Там так само є ця інформація. А зараз, будь ласка, Антон Володимирович, у вас будуть запитання до любого із членів ректорату. Ми готові надати вам відповіді. Будь ласка.
Дякую, шановний Микола Михайлович. Дозвольте, шановні абітурієнти, батьки, всі учасники Дня відкритих дверей, запропонувати наступний порядок. Першочергово ми дамо відповідь на ті запитання, які до нас надійшли заздалегідь за наданим раніше посиланням. Наступним буде відповіді на запитання, які поступили в чаті. І останнє, ви матимете змогу надати онлайн запитання, але для цього у вас на панелі є символ рука, яку вам слід натиснути. І тоді ведучий нашого Дня відкритих дверей почергово буде надавати вам право задавати онлайн запитання. Найперше, дякуємо всім, хто надав запитання попередньо. Зразу дозвольте звернути увагу на те, що більшість запитань по тій інформації, яку ми тільки що щойно висвітлили в нашій презентації. Отже, ті, які повністю презентація не змогла дати відповідь, інформацію знає, я на них найбільшу увагу хочу звернути. Перше. Доброго дня. При заключенні договору з вступниками 2020 року на певну суму буде змінювати вартість навчання наступні роки. Я сказав, презентації не буде. Наступне. Доброго дня. Хотіла б запитати, чи потрібно цього року при вступі писати мотиваційного листа. У 2020 році до нашого університету мотиваційні листи розглядатися в нашому університеті під час вступу не будуть. Наступне запитання. Це багато таке комплексне запитання. Чи є зразки тестів? Якого числа будуть приймати документи? Якого числа будуть екзамени на фармацевта? Скільки є державних місць на фармацевта? Як будуть проходити екзамени? Дозвольте почергово відповісти на кожне з них. Це від одного абітурієнта. Перше. Чи є зразки тестів? Зразків тестів немає, а на сайті нашого університету є розміщені програми фахових вступних випробувань з критеріями оцінювання. Наступне. Якого числа будуть приймати документи? Ну, ця інформація була висвітлена в презентації. Якого числа будуть складати екзамени на фармацевта? Коли ви подаєте документи, вам зразу працівник приймальної комісії оголошує, в яку групу ви зараховані. І ви, дивлячись розклад вступних іспитів комплексного фахового випробування, ви дивитеся, ваша група, в який день буде складати іспит, на яку годину потрібно, з якими документами з'явитися на іспит. Наступне. Скільки є державних місць на фармацевта? На спеціальність фармацевта в нашому університеті немає державного замовлення, немає державних місць. Як будуть проходити екзамени? Іспити – це є письмове тестування, і знову ж таки на сайті нашого університету ви можете знайти всі програми і положення про проведення цих вступних іспитів. Далі. В якій частині міста знаходиться заклад, де будуть навчатися фармацевти? Це є мікрорайон Пасічна, вулиця Галицька, 124А. Ці запитання були в презентації. Наступне. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, з якими оцінками балами я можу вступити до університету на спеціальність стоматологія? Коли відправляти документи? Якщо я наберу 150 балів з третього предмета, а саме з біології, а з трьох предметів близько 180 балів, то мене візьмуть? Перше, дозвольте дати відповідь. В презентації вже було висвітлено, що перший конкурсний предмет українська мова та література ви повинні мати не менше 100 балів. Другий і третій конкурсні предмети не менше 150 балів. Крапка. Електронна заява з 13 по 22 серпня. Я можу ще сказати, що на державному замовленні то там є одні предмети, а на там є дві конкурсні пропозиції, так, що ви маєте повний і досить гарний вибір предметів. Далі. Чи будуть підготовчі курси перед вступом для 9 класу? Ні, в нас не проводяться підготовчі курси для абітурієнтів. Наступне запитання. Навчання для студентів після 9 класу де буде? І чи буде на місці, чи треба їздити на пари? Загальноосвітні навчальні предмети. Навчання проводиться в мікрорайоні Пасічна. На Бандери, на вулиці Бандери. Спеціальні предмети навчання на всіх клінічних базах університету. Скільки буде державних місць на лікувальну справу? Ця інформація до вас була доведена. Проектні обсяги державного замовлення
300 на медицину, 40 на педіатрію, 10 на стоматологію. Це ми просимо. Скільки Кабінет міністрів виділить, ми цю цифру зразу оприлюднимо, як тільки отримаємо рішення. Яка мінімальна кількість балів, щоб вступити на державну форму? Кожному році ця мінімальна кількість балів, вона вже визначається за результатами конкурсу. Широкого конкурсу, так. І цьому році теж вам слід буде вже дивитися ці результати. Орієнтовно, ну, за минулий рік в середньому це було десь 170 балів. Це всі запитання, які до нас поступили заздалегідь. Ще раз дякуємо за запитання. І ми старалися надати найбільш повну і вичерпну відповідь. Зараз дозвольте приступити до запитань, якщо у нас є такі, в чаті. Угу. Чи можливий вступ на педіатрію на другий курс? Вступні іспити плюс ЗНО з української мови і літератури? Ні. У нас педіатрії немає на другий курс навчання. Можна дізнатись більше інформацію про мінімальну кількість балів саме для того, щоб пройти на державну форму навчання. Ну, щойно я тільки що за це ввів бесіду. Скажіть, будь ласка, чи приймаються до розгляду сертифікати ЗНО з української мови і літератури за 2019 рік, а з хімії та математики за 2020? Звичайно, ви вибираєте, які хочете. Яка кількість державних місць на стоматологію? 10 місць. Чи можна детальніше дізнатися, які саме пільги розглядаються? Дозвольте відповісти на це запитання наступним чином. Це є досить серйозні питання, і ми завжди пропонуємо у цій ситуації абітурієнтам, якщо вони мають змогу брати свої документи, які засвідчують їхні пільги, приїжджати до нас. Ми кожен день працюємо в вулиці Галицька, 2, і ми будемо ці документи для кожного абітурієнта індивідуально розглядати. Якщо немає такої можливості, будь ласка, є на сайті наша електронна пошта, скануйте ці документи, відправляйте, і ми в такому режимі будемо вирішувати індивідуально питання про вступ на основі пільг. Фахове випробування для вступу на другий курс буде у вигляді тестів та тестування. Якого числа будуть екзамени з хімії української мови для 9 класу? Так само, як ми говорили для вступників на другий курс, так само для вступників на основі базової середньої освіти після 9 класу, коли дитина здає документи, тоді їй будуть повідомляти, в якій вона є групи, і відповідно вона вже дивиться на затверджений ректором розклад, і згідно цього розкладу прибуває до нашого університету, де буде складати іспит, маючи при собі необхідні для цього документи, які вимагаються. Коли саме будуть проводитися екзамени по сестринській справі? Ну, це те ж саме. Доброго дня. Нагадайте, будь ласка, які екзамени потрібно здати, якщо я хочу поступити на другий курс після медичного коледжу лікувальна справа. Перше, українська мова та література, вам необхідно подати сертифікат ЗНО за якісь останніх 4 років. І друге, комплексне фахове випробування з анатомії та фізіології. Де можна знайти зразок заяви на вступ? Зразки заяви з 1 серпня формуються електронні кабінети. І потім вже в електронних кабінетах, коли ви зареєструєтеся, будуть заяви, де ви зможете заповнювати електронні заяви відповідної форми. Чи є певні пільги для дитини-учасники АТО, незагиблого? Такі вступників, вони мають право вступати за вступними іспитами або за результатами ЗНО. Скільки державних місць після 9 класу по сестринській справі? У нас немає державних місць на сестринській справі у фаховому медичному коледжі. Будь ласка. Діана, доброго дня. Дуже раді брати з вами сьогодні, мати зустріч. Прошу, включіть звук. Добрий день. Добрий день, Діана. Слухаємо ваше запитання, будь ласка. Хотіла запитатися, тому що про фах провізора не дуже детально розказано на вашому сайті. На яку спеціальність потрібно поступати на провізора?
Це є спеціальність фармація, промислова фармація. Ви можете поступати чи на денну, чи на заочну форму навчання. Строк навчання 5 років, так? Якщо на перший курс денна форма 5 років, заочна 5,5 років. Якщо ви маєте вже закінчений медичний коледж, на денну форму за спеціальністю фармацевт ви можете поступати на другий курс, будете вчитися 4 роки. Якщо ви маєте коледж за фахом фельдшер, медсестра або фармацевт на заочну форму навчання фармація, промислова фармація, тоді термін навчання складатиме 4,5 роки. Добре, дякую за відповідь на це запитання. А як щодо медицини? Чи буде включена резидентура? Ні. Тобто, щоб закінчити фах, спеціальність медицину, потрібно тільки 6 років? Так. А інтернатура? Це вже додатково? Це вже додатково, тому що терміни інтернатури, вони можуть змінюватися. Це залежить від дуже багатьох обставин. І тому зараз точно давати час і казати, що так буде, коли ви через 6 років закінчите, я цього робити не буду. Це все в майбутньому буде видно, ця інформація. Дякую за запитання. Успіхів вам. Спасибі. Доброго дня. В чаті. При вступі на другий курс після коледжу має перевагу студент, який набрав високий бал на ЗНО. Вступі на другий курс після коледжу, чи має перевагу студент, який набрав високий бал? Ну, самі зрозуміло, що буде братися до уваги конкурсний бал на основі балу сертифікати знову української мови та літератури і результату того, як ви склали комплексне фахове випробування. І вже ця сума балів буде брати участь у конкурсі. Для вступу не потрібен медогляд. В нашому університеті, згідно правил прийому, ми не вимагаємо довідки про медичний огляд. Можете повторити, які предмети потрібні для спеціальності фармація після 11 класу? На основі повної загальної середньої освіти, так як фармація – дана форма навчання, тільки навчання за кошти фізичних та юридичних осіб, вам маєте можливість подавати заяви на дві конкурсні пропозиції. Перше – конкурсна пропозиція. Перший конкурсний предмет – українська мова та література. Другий конкурсний предмет – біологія або хімія на ваш вибір, третій – фізика або математика. Друга конкурсна пропозиція – перший конкурсний предмет – українська мова та література, другий конкурсний предмет – біологія, третій конкурсний предмет – хімія. Нагадую, перший має мати не менше 100 балів, другий, третій конкурсний предмет – не менше 100. Прошу вибачення, на фармацію 226 тут необхідно мати середній конкурсний бал не менше 130. Не менше 130. Скільки років потрібно вчитися на профвізора? Ми вже давали відповідь на це запитання. Обов'язково документ про військове зобов'язання повинен мати при собі абітурієнт при подачі документів. Військовий квиток або прописне. Або прописне, так. Для вступу на другий курс буде враховуватися бал диплому? Ні. Ні. Який середній бал предметів ЗНО на платну форму навчання? Тут неможливо щось передбачити. Якщо після коледжу я хочу продовжити навчання по спеціальності педіатр, то скільки мені потрібно навчатися в коледжі? В фаховому медичному коледжі в нас немає освітньої програми педіатрії. Ви можете навчати на освітній програмі медицину, на освітній програмі стоматологія, ортопедична чи фармація. Або поступати за сертифікатами ЗНО на перший курс за спеціальністю педіатрії. 6 років навчання. Будь ласка, вельмишановні учасники Дня відкритих дверей, якщо ще в когось є запитання, або піднімайте руку, або в чаті. Якщо вже немає, тоді дозвольте мені подякувати за надані запитання, за вашу увагу до тієї інформації, яка була вам представлена. Ось, і звертаємо вашу увагу, що
вже матеріал про День відкритих дверей, відеоматеріал ви зможете будете знайти і на Facebook-сторінці, і на сайті нашого університету. Микола Михайлович, дякую за надану честь і слово. Дякую. Шановні учасники Дня відкритих дверей, шановні дорогі наші абітурієнти, батьки, ми щиро вдячні вам за те, що ви прийняли активну участь у такому нашому традиційному заході. Я ще раз хочу сказати, що ми готувалися до нього, але трошечки в іншому форматі, і це в нас проходило абсолютно по-іншому, коли ми мали можливість бачити ваші очі, всіх вас вітати в нашому університеті. Але ще хочу сказати, що ті непередбачені обставини, вони змінили зараз наше життя в якійсь мірі. Але я ще раз хочу вам за вас запевнити, якщо у вас будуть якісь запитання, і кафедри, і ті всі структурні підрозділи університету, і там, де живуть наші студенти. Якщо ви будете мати бажання ознайомитися, ви можете подивитися це і на наших сайтах університету, і воочію, якщо приїдете і подивитеся, що зроблено для наших студентів, для того, щоб вони могли достойно мати і умови для навчання, і відпочинку, заняття спортом, фізичною культурою, художньою самодіяльністю, наукові гуртки, все-все-все те, що включає в себе багатогранне студентське життя. Хочу вам сказати, що студенти наші, це не тільки є тяжке навчання, але ще і це прекрасне студентське життя, яке найкраще. Я знаю, що дуже багато тут сьогодні було присутніх людей, які навчалися в нашому університеті. І ми надіємося дуже на їхню підтримку нашого університету, щоб вони пропагували, як ми живемо, що ми робимо для студента. І хочу вас всіх запевнити, не бійтеся, не давайте дітей до нас на навчання, ми зробимо все можливе, щоб вони звідси вийшли висококваліфікованими спеціалістами, прекрасними громадянами нашої незалежної неньки України і приносили користь для нашої держави. Я надіюся на найскорішу зустріч з вами не в онлайні, не в Фейсбуці, а воочію, і щоб всіх вас привітати з тим, що ви стали студентами Івано-Франківського національного медичного університету. Бажаю вам успіхів і до зустрічі. Дякую.